У Луцьку на проспекті Молоді ростуть 5 дельфінів. Щоправда, йдеться про рослинні живі скульптури. Біля дитячого майданчика їх встановили близько 2 тижні тому. Кажуть, що до повноцінних скульптур вони доростуть наприкінці літа. Цей об'єкт не завершений, бо буде ще декор там навколо нього з інших рослин. Побачимо, як воно. Просто зараз погода така, що дуже жарко, ми мусимо кожен день підливати, і то рослини так сохнуть, просто дуже тяжко їм. Поки що на місці встановили 5 металевих каркасів із сіткою, всередині яких ростуть туї. Директор ЖКГ каже, що це дерево особливо підходить для таких цілей, оскільки швидко росте і легко набирає потрібну форму. Проте і мороки з ними найбільше, їх потрібно регулярно підстригати. У перспективі пізніше тут посадять кущі високих рослин, аби складалось враження, ніби дельфіни вистрибують із Зеленого моря. Самі лучани та їх діти від садових скульптур у захваті. Гарно, бо тут дітки гуляють, матері дивляться на природу, екологія, і разом з тим і краса. То я думаю, що це для людей добре. Так незвично, перший раз. Таке просто не бачили ще ні разу. Дитина зацікавлена, постійно підходить, дивиться. Я думаю, буде дуже красиво це, що так поставили. Щоб, звісно, майданчик зробили, то було б взагалі тут красиво. Ти куди тягнешся? Поки що на цей проєкт витратили близько 20 тисяч гривень. Це каркаси та самі дерева. У міськраді кажуть, якщо дельфіни добре приживуться, то аналогічні скульптури з'являться і у інших локаціях міста.